Люди вважають вершників Робін Гудами нового тисячоліття. Та як на мене, їх перший трюк – лише розминка перед великою грою. Ми знову з вами! Влітку 2016-го. Вони повертаються. Я радий, що ви повернулися. Після антракту. Якщо ви думаєте, що бачили все, дивіться уважніше. Ілюзія обману 2. Буду радий з вами попрацювати. Та-дам! Скоро у кіно.